Власти, не власти, заклади охорони здоров'я, для того, щоб регулювати деякі питання і вирішити питання щодо стратегічного планування економіки, стратегічного планування можливості надання і доступності медичної допомоги, була прийнята постанова 174 деякі питання організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я. Ще раз відмовився до столу. Всі ми пам'ятаємо з вами, як ми розпочинали формувати відділення невідкладних станів. Як ми довго це все робили, і в кінці кінців ми досягли цього і зробили. Ми пам'ятаємо дискусії, як дехто говорив, що ми готові все створювати, ми готові там ставити ангіографи, ми готові МРТ-роботи. Але, шановні колеги, все це робиться дуже досконало і дуже з великим підходом, щоб ви просто розуміли, що у нас є демографічні показники і демографічна складова. Якщо ми подивимося Полтавську область і Україну, і які тенденції ми маємо на сьогодні, якщо ми подивимося кадровий потенціал, якщо ми подивимося сьогодні на ті приміщення і ті умови, приємно сьогодні, що ми зробили і що працюють відділення невідкладних станів. Потужно вони працюють, не всі. Тому що є питання кадрові, є питання забезпечення, там, встановлення, енергопостачання і таке інше. Чи створені умови вдалі в госпітальному рівні? Ні, бо цього року вступили в силу нові ДБНівські правила, що палата повинна бути не більше двох людей із санузлом, з водою і таке інше. Тобто держава пішла по тому шляху, що це треба визначитися, розібратися. І в нас був проєкт USAID, який зробив детальніший аналіз. І це надзвичайно такі серйозні речі, які нам треба усвідомлювати, нам треба робити. Бо в більшості, коли хтось використовує це все, він не лікується на тій території чи в тому закладі. Він йде туди, де сьогодні краще і де сьогодні доступніше. Так, да, ми маємо сьогодні там Гадячі КТ, Миргороді КТ, Лубнах комп'ютерний томограф, перші лікарні комп'ютерних томограф, Хоролі комп'ютерний томограф. Але коли створювалися відділення невідкладних станів, вони повинні працювати 24 на 7. Одні спромоглися це зробити, а другі – ні. Тому тут йде повністю з врахуванням самої основних епідемічних показників захворюваності населення, що превалює і як надається.